Тим часом окупанти не виводили свої кораблі на чергування у Чорне море. Проте в акваторіях Азовського моря все ж таки одне вороже судно є. І воно не є носієм крилатих ракет «Калібр». Що стосується Середземного, то там на бойовому чергуванні перебувають три кораблі противника. Серед них один ракетоносій, середній залп калібрів, десь чотири ракети. Детальніше про це і не тільки будемо говорити з Наталією Гуменюк. Це полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталя, вітаємо вас. Наші вітання. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Слава. Якщо вже почали з моря, то хотілося б коротко з'ясувати ситуацію в Чорному і Азовському морях станом на зараз. В принципі, ви озвучили актуальну інформацію, яку повідомили військово-морські сили. З нашого боку ми теж не спостерігаємо активності ворожих кораблів в акваторії Чорного моря. Очевидно, зроблені ними висновки по безпеці своїх кораблів відображаються в тому, що вони всі заведені в пункти базування. Викриття надводної обстановки відбувається лише в Азовському морі однією службовою одиницею. Скажіть, будь ласка, а що по активності ворожої тактичної і стратегічної авіації, як в акваторії, так і, в принципі, на території півдня нашої країни? Загалом ми не спостерігаємо зараз підвищеної активності навіть тактичної авіації ворога. Хоча час від часу вони здійснюють вильоти і віддають перевагу саме триманню над акваторіями морів або Азовського, або Чорного. Зокрема, активність ворожої тактичної авіації щодо направлення керованих авіабомб, які вони раніше здійснювали на Херсонському напрямку вздовж лінії фронту, вони зараз припинили, і ми вже тиждень не фіксуємо подібних випадків. Крайній раз по Херсонському району була запущена керована авіабомба якраз фактично одночасно із черговим збиттям чергового СУ на східному напрямку. Тому літаки ворожої тактичної авіації негайно повернулися на литовище. А те, що вони зараз відслідковують ситуацію з акваторії Чорного моря і час від часу здійснюють точкові ракетні удари, використовуючи ракети як Х-59 керовані, так і протирадіолокаційні Х-31П, для того, щоб перевіряти готовність систем нашої протиповітряної оборони і вести відповідну розвідку. Про системи ПВО говорили щодо Одеси, і, зокрема, звертаю увагу ще і на заяву президента Зеленського, який, ну, фактично так само може бути вражений, на жаль, як ми бачимо, тому що якраз вибух був неподалік того місця, де перебував президент України. І щодо обговорення протиповітряної оборони, які перспективи щодо грецької сторони, зокрема, що системи ПВО можуть бути збільшені і наскільки це може вплинути на ситуацію, зокрема, в Одесі, в Одеському регіоні, в Одеській області? Зрозуміло, що Одеський регіон потребує захисту додатково посиленого, оскільки тут функціонує дуже потужна економічна складова всієї економіки України. Це навігація, яка всупереч ворожим намаганням припинити абсолютно портову діяльність і морську діяльність в цілому, продовжує функціонувати під гідою Сил оборони України. Забезпечення безпеки судноплавства в тих умовах, в яких зараз це відбувається, це дуже складна робота, але функціонування навігаційного коридору підкреслює, що вона реальна. І єдине, що дійсно нам необхідно на даному етапі, це потужна підтримка щодо протиповітряної оборони. Думаю, що партнери нас чують. В контексті тієї ж самої протиповітряної оборони, пані Наталі, коли періодично, коли ми чуємо про тривоги на півдні нашої країни, вони пов'язані інколи з застосуванням балістичного озброєння ворогом. Чи відомо нам, яка кількість установок, які здатні запускати балістичне озброєння, які типи балістичного озброєння зосереджені або на тимчасово окупованому Кримському півострові, або на тимчасово окупованій території півдня материкової України? Так, ми відстежуємо цю ситуацію, і інформація постійно оновлюється, тому що ворог теж не стоїть на місці, а вишукує способи максимально ефективного тиску на населення України, на економіку України, в цілому на світову навіть спільноту, коли проводить ось такі балістичні удари. Нагадаю, що балістика дуже важка для збиття і для протидії ній. Потрібні специфічні системи протиповітряної оборони, відповідно, і
Всі регіони України, які знаходяться в зоні ураження балістичної зброї ворога, потребують такого захисту. Зокрема, ми бачимо, що дуже часто ворог став використовувати балістичне озброєння саме в випадку ось таких точкових ударів по тим чи іншим регіонам України для того, щоб посилити свій тиск в умовах, коли обмежений використання авіації, зокрема. Пані Наталя, щодо ситуації загалом на південному, на півдні фронту, хотілося б дізнатися, яка ситуація, де зараз найбільш небезпечна ситуація, які найбільш складні ділянки на південному фронті? Зрозуміло, що складна ситуація на лівому березі, де наші підрозділи утримують плацдарм, і ворог не припиняє спроб штурмувати, навіть тоді, коли в нього не вистачає ресурсу або мотивації на морально-психологічному рівні. Якщо минулу добу ми не спостерігали жодного штурму, то ввечері ворог все ж таки наважився на одну штурмову дію, але зазнавши потужних втрат, повернувся на вихідні позиції. Якщо говорити, що підтверджений загальний показник втрат ворога в нашій зоні відповідальності за минулу бойову добу – це 74 окупанти, то близько 50 – це втрати навколо Криму, до прикладу. І це говорить про те, що вони продовжують штурмові дії в м'ясний спосіб, без підтримки бронетехніки і, відповідно, потерпають. Що стосується загальної ситуації вздовж всієї лінії фронту, то основний спосіб тиску у ворога – це артилерійські обстріли і застосування ударних дронів. По правому берегу безпосередньо вздовж урізу води всі населені пункти фактично під такою загрозою. І ворог вчора обстріляв 21 раз населені пункти, в тому числі з використанням безпілотників. В Береславі ударом FPV було пошкоджено приватний будинок і поранено двох цивільних мешканців. І також артилерійські обстріли, до прикладу, по населеному пункту, який є обласним центром і максимально насичений людьми в порівнянні з іншими населеними пунктами, продовжуються саме по житлових кварталах. І в пріоритеті ворога залишаються в тому числі і навчальні заклади, і лікарські установи. У нас буквально хвилина залишається. Скажіть, що по кількості угруповання у зоні вашої відповідальності? Я маю на увазі, от ті втрати, які вони мають щоденно, вони їх, так би мовити, автоматично поповнюють, чи все ж таки угруповання зменшуються? Потроху, але зменшуються. Станом на зараз критичної зміни в кількості ми не спостерігаємо, хоча бойову роботу продовжуємо. У ворога достатньо високий потенціал присутності на лівому березі, і роботи в нас ще багато. Зрозуміло. І я ще все ж таки доуточню. Командувач Павлюк прогнозує в цьому році перехоплення ініціативи на фронті з боку України. Скажіть, чи можливо це перехоплення також і на південній ділянці фронту? Менше півхвилини. В будь-якому випадку ми будемо працювати над тим, щоб просуватися вперед. Дякуємо. Дякуємо вам. Наталія Гомонюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, щойно була з нами на зв'язку.